На дільницю виборці пропускають після вимірювання температури. Голова комісії Інна Дорога каже, карантинних норм дотримується, члени комісії та виборці маскового режиму не порушують. Смотрич, який розташовується за 4 кілометри від Кам'янця-Подільського, у числі 13 сіл, приєднується до Кам'янця-Подільського в ОТГ. Сьогодні вони також обирають міського голову. Як каже голова комісії Інна Дорога, на 11 годину явка виборців невисока. Явка, поки що дуже низька, навіть якщо порівняти з першим туром виборів. На першому турі у нас із 1000 там з хвостиком виборців пройшло всього 380, проголосували, тобто 30 там відсотків з чимось. Зараз на цю годину близько сотні людей тільки проголосували. 20 жителів Смотрича голосують на дому. Серед них немає хворих на ковід, говорить голова комісії. Є кілька сімей у нас хворі на ковід. Вони не писали заяви, щоб до них приїжджали, тобто вони не виявили бажання голосувати. Заступниця голови дільничної виборчої комісії Оксана Ткачук каже, у Смотричі молодих та літніх людей 50 на 50. Але активніші на виборах, у тому числі місцевих, пенсіонери. Люди похилого віку. Я вам зразу скажу, молодь взагалі, мені здається, не хоче йти на вибори. На вулиці перед клубом, де розташовується дільниця, волонтери української громадської організації проводять анонімне і добровільне опитування. В анкеті кілька запитань. Зокрема, за кого виборець проголосував. Це екзит-пол. Проводимо опитування респондентів шляхом таємного інтерв'ю. На закінчення дня голосування ми вже будемо знати приблизно після 20:00, хто ж попереднього, можливо, отримав перемогу. Наскільки активними були виборці Смотрича у другому турі місцевих виборів і чи не доведеться через їхню низьку активність проводити третій тур, говорить політологиня Ольга Заславська. Історія знає такі випадки, коли мажоритарна виборча система абсолютно більшість відбувалась три тури, але вона показала абсолютно свою неефективність. По-перше, це дуже дорого. І це, напевно, найбільший недолік цієї системи. І, в принципі, виборці вони дуже втомлюються, і вже до третього туру їх явка стає неймовірно низькою. Заступниця голови комісії розповідає, на першому турі місцевих виборів члени комісії рахували голоси майже до 8 ранку. Важко було, багато було кандидатів, і тому ми трошки затрималися. Наразі тільки два кандидата, тому я думаю, до 12-ї години ми будемо намагатися справитися, можливо, почала першу. Спостерігачі, каже голова комісії, грубих порушень виборчого законодавства, які б повпливали на волевиявлення, на дільниці не фіксували. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.